В Україні потеплішало і у ведмежому притулку на Львівщині прокинувся після зимового сну бурий переселенець на ім'я Бахмут. Знайшли клишоногого військові на початку осені в місті, де тривають найгарячіші бої. Там він жив у вольєрі. Тварина була знесилена і у стресі через обстріли. Українські військові врятували ведмедя і допомогли волонтерам вивести його на захід. Там у грудні він впав в сплячку і спав понад 2 місяці. Нині Бахмут почувається добре, а годують його раз на день овочами та горіхами. Пізніше в раціон додадуть м'ясо та рибу. А ще Бахмуту збільшили вольєр. Там він досліджує територію, риє землю та спілкується з ведмежатами, які живуть по сусідству. Згодом лікарі оглянуть Бахмута, далі на нього чекають реабілітація та адаптація.